Український гідрометеорологічний центр прогнозує, що зима цього року буде відносно теплою. Опалювальний сезон в Україні триватиме 160-180 днів. За словами заступника директора Укргідрометеоцентру Анатолія Прокопенка, опалювати наші оселі почнуть на 5-10 днів раніше звичайного. Уряд змінив процедуру реєстрації транспортних засобів. Про це йдеться у відповідній постанові від 5 жовтня на урядовому порталі. Згідно з постановою, буде значно скорочено час реєстрації або внесення інших змін в облік транспортних засобів. Постанова також забороняє зняття з обліку та перереєстрацію на нового власника транспортних засобів, що знаходяться в розшуку або щодо яких в єдиному державному реєстрі МВС є відомості про накладення арешту. Аналітики озвучили найбільш бажані вакансії серед українців. Найпопулярнішою роботою за відгуками шукачів стала вакансія персонального водія-керівника. Кожного дня на це місце відправляють понад 100 резюме, інформує робота.ua. Другу позицію в рейтингу зайняли тестувальники. Охочих зайняти цю вакансію щодня щонайменше півсотні. Далі в списку опинилися вакансії виконавчого директора та редактора текстів. Новини агросфери. Станом на 1 жовтня 2016 року в Україні вироблено більше 3 мільйонів тонн цукрових буряків. Це на 65% більше порівняно з аналогічною датою минулого року. Про це свідчать дані Державної служби статистики.